Вітаю! Я Артем і ви на каналі DevOps 01. Сьогодні у нас вже третє відео присвячене такій темі, як GitLab, і як за допомогою такого інструмента налаштувати ефективний CI/CD на нашому проєкті. Темою нашого сьогоднішнього відео буде виключно практична сторона питання. Ми візьмемо реальний application. Для цього application ми налаштуємо Continuous Integration для того, щоб збирати цей application, і також ми налаштуємо Continuous Deployment для того, щоб зібраний application вже розгортати на реальне середовище. Також ми з вами повинні приділити увагу тому, щоб ці процеси були ефективними. Тому що у попередньому відео ми з вами визначили, що у нас є такі речі, як метрики, по яким ми можемо відслідковувати негативні патерни та зрозуміти, що в принципі наша CI/CD-система працює ефективно. Тому давайте починати. Починаючи вже практичну роботу, ми, як інженери, які працюють у напрямку DevOps, повинні постійно задавати питання. Без питання, в принципі, в цій професії робити нічого, тому що ми не можемо працювати самостійно. Тому, коли мова йде про application, ми зразу такі розуміємо, у нас є команда розробників. Хто є точкою контакту з командних розробників для нас? Ми, як інженери, повинні зробити технічну задачу, налаштувати Continuous Integration і Continuous Deployment або Continuous Delivery. Ми йдемо до розробника і починаємо йому задавати питання. Або ми можемо це не самому розробнику задавати, а там, в принципі, на якомусь командному мітингу. Перше, це яка в нас технологія. Тобто у нас є application, це буде, наприклад, як у нашому сьогоднішньому випадку, якийсь там статичний сайт. Він буде побудований за допомогою такої бібліотеки, як React, і такої мови програмування, як JavaScript. Ми такі, добре, зрозуміли. Далі. Якщо у нас є мова програмування, у нас є якийсь там описаний application, які ще залежності або dependency нам потрібні? Тобто нам вистачить тільки загальнопублічного NPM registry, чи у нас є якісь наші приватні пакети, які десь зберігаються. Або у GitLab, або вони там можуть зберігатися, наприклад, в якомусь там Nexus. Отримали відповідь, рухаємось далі. Наступне питання, де ми будемо це розгортати? Тобто ми зібрали application, ми повинні його кудись розгорнути. Тобто нам потрібен якийсь там сервер, це буде якесь клаудне середовище або не клаудне. В нашому випадку ми будемо деплоїти в AWS. Добре, це одразу дає нам додаткові запитання. Добре, якщо у нас є клауд, то яким чином наш пайплайн буде взаємодіяти з цим клаудом? Ми будемо використовувати, наприклад, AWS CLI, або ми будемо використовувати якийсь там загальнодоступний публічний API. В нашому випадку ми будемо збирати наш application, класти його на S3, бо це статичний сайт, і є така загальна архітектура, як використання CloudFront з S3 бакетом. Добре. Кладемо її на S3 бакет. Яким чином буде йти авторизація нашого пайплайну в AWS? Тобто ми будемо використовувати статичні креди, чи ми будемо використовувати динамічні креди. Далі. І останнє питання – це як буде доступний наш application. Він буде доступний для всіх людей на планеті Земля, чи ми робимо якийсь там internal сайт, або для локальної розробки, або може це просто якийсь там інтернет-сервіс. Якось я вже розглядав на нашому каналі таку архітектуру, як використання S3 бакету для зберігання нашого коду статичного вебсайту, і використання CloudFront для того, щоб кешувати той контент, який найбільше часто реквеститься нашим ендюзерам, для того, щоб пришвидшити роботу. І це відео ви можете подивитись по посиланню вгорі. І перед тим, як сідати і вже реалізовувати наш configuration файл для нашого пайплайну, спочатку давайте визначимось, з яких етапів у нас буде все складатися. Перше – це Continuous Integration. Continuous Integration, як ми знаємо, повинен допомагати нам тестувати код та збирати. І запускати цю автоматизацію на кожен git-евент, який ми хочемо. В нашому випадку, перше у нас це буде testing stage, бо ми хочемо, щоб наш код був протестований. І після того, як цей етап або проходить, або не проходить, якщо не проходить, то принцип fail-fast пайплайн у нас валиться. І якщо все успішно пройшло, то ми далі запускаємо вже білд-процес. В білд-процесі, який буде йти в окремі стейджі, ми спочатку повинні встановити залежності або dependency,
і після того вже запустити якусь команду, яка збілдить нам application. Після того ми збираємо це як артефакт ті файли, які нам потрібні вже для актуального деплойменту на наш S3 Ми їх сейвимо як артефакт за допомогою GitLab і передаємо вже в наступний стейдж, який у нас буде деплоймент на S3 Bucket. І після того, як ми на S3 Bucket вже розгорнули наш код, враховуючи, що ми використовуємо CloudFront, а CloudFront кешує у нас найбільш реквестуємий контент, то у даному випадку ми повинні цей кеш завалідувати. У даному випадку нам допоможе AWS CLI, і за допомогою нього ми запустимо команду для CloudFront Distribution Invalidation. Тобто воно оновить, по суті, нам кеш і затягне туди саме останній контент, який ми якраз таки тільки задеплоїли. І, звісно, що наші пайплайни повинні бути швидкими. Тобто, якщо щось йде не так, як ми очікуємо, пайплайн одразу валиться, і ми не повинні вже чекати. Далі, щоб він швидко працював на етапі інсталяції dependency, ми будемо використовувати кеш, в якому будуть зберігатись ті файли, які ми завантажимо з допомогою команди npm-ci. І останнє – це безпека нашого пайплайну. Ми запускаємо джоби в собі запускають якісь ранери, або шарит, або не шарит ранери, але так чи інакше ми повинні задеплоїти це на AWS. Для того, щоб працювати з AWS, ми відходимо від статичних креденшалів, а ми йдемо в сторону автоматизації динамічних токенів, і в цьому нам допоможе OADC, про який ми з вами далі і поговоримо. OADC – це де-факто вже є таким стандартом, який допомагає нам вирішити основну проблему роботи з AWS з точки зору надання доступів для якихось автоматизованих систем. Тобто ми можемо комунікувати з AWS через CLI, через UI-інтерфейс або за допомогою якогось з API. Terraform, SDK, CDK, whatever, як кажуть, ви обираєте. Для того, щоб все це діло працювало, ми повинні мати креденшали. Зазвичай це у нас Secret Key, Access Key і може бути ще Session Token. Але це в випадку, коли ми вже кажемо про використання такого сервісу, як STS, який допомагає нам зробити процедуру assume, тобто у нас є наша IAM-роль, і ми цей IAM-ролі можемо дозволити тимчасово отримувати вищий рівень доступу, як кажуть, зробити assume іншої ролі і отримати тимчасово її права доступу. Ось, в принципі, OADC якраз таки може нам допомогти використовувати STS плюс додаткові можливості AWS IAM як Identity Provider, в якому ми якраз додаємо наш GitLab і наш репозиторій як Identity Provider, дозволяємо відповідній IAM-ролі надавати від імені цієї ролі доступ для нашого CI/CD процесу. У даному випадку у нас буде IAM-роль, у цій IAM-ролі буде ARN, і цю ARN ми потім перевикористаємо як environment variable в налаштуваннях нашого пайплайну. І таким чином кожного разу, коли наш пайплайн буде запускатись команда AWS CLI з допомогою STS-сервіса отримати тимчасовий токен. Ми також там при цьому вказуємо якраз таки ARN у цій ролі, яку ми налаштували, щоб надавати доступ для нашого GitLab автоматизації. IAM, він перевірить, що це дійсно реквест прийшов від того репозиторію, який був налаштований, і ми таким чином отримуємо динамічно сформовані AWS Secret і Access ключі, які будуть жити дуже малу кількість часу і будуть використані тільки один раз, тільки унікальним якимось запуском нашого пайплайну. І кожен новий запуск пайплайну, навіть кожний новий запуск стейджі в кожному пайплайні буде отримувати абсолютно нові згенеровані динамічні креденшали. Таким чином ми повністю вирішуємо проблему Secret Rotation, і ми ніде ці креденшали не зберігаємо у статичному вигляді. Для того, щоб налаштувати OADC між нашим GitLab репозиторієм і нашим AWS аккаунтом, перше, що ми робимо, ми йдемо в IAM, там в Identity Providers, і створюємо Identity для нашого GitLab репозиторію. Вказуємо, що це у нас буде для
групи репозиторіїв, які входять в організацію DevOps 01.ua, для того, щоб не створювати окрему конфігурацію для кожного із репозиторіїв. Далі, ми повинні створити IAM-роль, вибрати, що ця IAM-роль буде типу Web Identity, і потім підключити відповідні полісі. У нашому випадку ми даємо полісі для роботи з S3 бакетом і CloudFront only. І далі нам залишається тільки налаштувати, хто саме цю роль може асюмати. В нашому випадку ми вказуємо, що це буде у нас Federated Principal від OIDC провайдеру GitLab.com для репозиторію DevOps 01.ua. Тобто це у нас буде фільтра типу Condition в Trusted Relationship, де ми вказуємо, що Audience, тобто Scope, іншими словами, у нас буде GitLab і організація DevOps 01.ua. Після того нам залишається тільки взяти ARN нашої ролі і завантажити його в наші CI/CD варіабли в конфігурації нашого репозиторію. У даному випадку ми створюємо змінну роль ARN, в яку ми як string кладемо оце Amazon Resource Name. І далі пропоную розглянути вже безпосередньо сам application. У нашому випадку, як було сказано, це у нас статичний сайт, який побудований за допомогою JavaScript і бібліотеки React. І перше, куди я зазвичай дивлюсь як інженер, який працює у DevOps напрямку, це package.json файл. Це файл, в якому у нас вказані всі основні dependency. Також ми можемо побачити тут версію, яку ми можемо потім витягувати за допомогою JQ. Якби ми, наприклад, збирали Docker імеджі, або нам потрібно зробити якийсь там анотований коміт, то ми можемо брати за фундамент, це якраз таки версію нашого application з package.json. Так, про dependency ми з вами поговорили. Далі у нас є скрипти. Ці скрипти нам допоможуть зібрати цей application, запустити юніт-тести, якщо вони є. Тому я розумію, що для того, щоб запустити цей сайт, я спочатку повинен встановити залежності за допомогою команди npm install або npm CI. У випадку npm install в мене буде кожного разу оновлятися dependency у розрізі того, яка там бібліотеки використовувалась. Зазвичай в автоматизації ми намагаємося використовувати npm CI, тому що воно намагається встановити як clean install, тобто тільки ті версії тих бібліотек, які у нас вже є в package.log.json файлі. Тому що ми не хочемо у випадку npm install команди щось там оновити, отримаємо більш свіжіші версії пакетів, і вони вже не будуть працювати в нашому коді. Тому робимо npm CI. Спочатку ми ж повинні перевірити, що воно працює локально, перед тим, як робити вже для цього автоматизацію. Так, запускаємо npm CI, чекаємо, поки він відпрацює. Завантажить все, що нам потрібно. Бачимо якусь там кількість ворнінгів, але ми вже потім будемо звертати на це увагу більше, коли підключимо такий інструмент, як SonarQube. Все, бачимо, що npm CI в нас пробіг. Ми бачимо, що у нас з'явилася директорія Node Modules, де ми можемо побачити всі залежності, які були встановлені. Далі у нас за програмою це скрипт для білдингу цього застосунку, або локального запуску. Ми можемо зробити npm run start. У нас запускається якийсь там React-скрипт, який у нас підніме локальний сервер і запустить цей застосунок на якому із локальних портів. І, як ми бачимо, у нас автоматично при цьому відкривається браузер і повинен запуститися цей застосунок. Поки що Development Server ще стартує. Чекаємо, поки він пробіжить. Все, бачимо, що є у нас localhost порт 3000 або по такому IP-адресу. Все, як бачимо, цей веб-сайт працює, тому ми можемо використати цю інформацію потім для того, щоб вже зробити continuous integration.
Після того, як ми зрозуміли, як нам деплоїти цей застосунок локально, і ми знаємо структуру нашого пайплайну і яким характеристикам він повинен відповідати, ми вже можемо приступити безпосередньо до практичної реалізації. Я пропоную розробити наш пайплайн наступним чином. Перше, ми повинні визначити, з яких етапів він у нас складається. Ми вже знаємо, що у нас буде тест стейджа, але тут потрібно ще сказати, що нам не на кожен коміт потрібно запускати тест стейджу. Тільки я рекомендую це робити тільки там для бранчів, які у нас будуть відповідно до нашої бранч-стратегії префіксом фіча. От там тільки ці юнит-тести і запускати. Далі, наступний етап – це білд, де ми будемо збирати код нашого аплікейшену, отримувати на виході артефакт, який ми будемо вже передавати в наступний стейдж як деплой, який вже буде, використовуючи OIDC-інтеграцію, за допомогою AWS CLI робити AWS S3 CP або AWS S3 Sync. І відправляти вже артефакт на бакет і робити інвалідацію CloudFront по Distribution ID. Наступне, ми повинні зрозуміти, чи будуть у нас якісь загальні параметри конфігурації однакові для всіх стейджів. У даному випадку у нас є дві стейджі, в яких ми будемо працювати з Node.js, з React тощо, і працювати з залежностями з package.json. В такому випадку ми можемо прописати, що спільно для них буде цей імідж. Пускай це буде Node 18, ми не будемо поки що витрачати час на збирання нашого власного іміджу, це можна буде зробити вже після, і записати це як в технічний долг проєкту. Коли ми запускаємо якісь скрипти в джобі, у нас є декілька секцій. У нас є before скрипт, сам скрипт і after скрипт. В даному випадку ми використаємо before скрипт, де ми якраз таки задамо, що у нас є параметри конфігурації для NPM. Ми кажемо, ми будемо використовувати кеш, який буде підгружатися у нас з GitLab, і в директорії npm cache dir. А ця директорія у нас буде CI project dir, це у нас буде environment variable самого GitLab, який поверне нам, де у нас, в якому фолдері ми будемо працювати. Це буде директорія у нас з npm кешем. І наступний скрипт в BeforeScript секції – це встановити залежності з допомогою команди npm CI. Також ми вказуємо, що хай у нас буде verbose mode. Ми вказуємо кеш, де знаходиться, і це ми хочемо брати все ж таки офлайн з нашого кеша. Ось. І сам кеш, тобто конфігурація кеша, що у нас буде ключ по ім'ю бранчі, і ми в кеш будемо класти якраз таки те, що у нас попадає в .npm. Наступне, це в нас, ми хочемо, щоб у нас була така річ, як environments. І цей environments у нас, для того, щоб не робити різні стейджі під різні environments, ми можемо зробити змінну, якою ми будемо вказувати, з яким environment ми хочемо працювати. І ця variables може бути переписана в секції workflows, в якій ми можемо якраз таки задавати різні фільтри і робити відозмінення наших variable. Тобто, у даному випадку, якщо ми будемо деплоїтись з main бранчі, то ми будемо деплоїтись в prod, і GitLab Env у нас буде production. Якщо у нас буде develop, то GitLab environment у нас буде develop. І якщо у нас буде фіча бранча, і якщо у нас буде фіча бранча, то ми будемо деплоїти також в dev environment. І далі вже ми описуємо наші джоби, які будуть відноситися до тих чи інших стейджів. Перший стейдж у нас це тест. В тест стейджу у нас буде одна джоба, яка у нас буде запускатись тільки для фіча бранчів. Для цього у нас є if rule, який буде запускатися у нас для фіча бранчів. Скрипт, який ми тут будемо запускати, на жаль, поки що це буде тільки такий placeholder або echo-тест, тому що в нашому package.json є скрипт npm run test, але от у випадку цього аплікейшену, тому що я його взяв на просторах інтернету, тести тут не написані. Тому ми зробимо імітацію тестів.
І також ми звідсіля можемо прибрати кеш, тому що він буде у нас йти як defaults. І якщо ми хочемо переписати будь-яке значення з defaults, нам буде достатньо додати його сюди. Наступне. Це stage build, який буде в нас вже збирати сам application. Для того, щоб зібрати нам application, ми повинні ще встановити залежності, але дивимось вище, це вже у нас описано як defaults. Так само і для тест-етапу. Все, що у нас буде з defaults, before script і налаштування імеджа, прилетять звідтіля, буде 18-та нода, встановляться всі залежності, і вони підтягнуться з кеша. І нам залишиться тільки в секції script зібрати наш application, а ми вже, як це знаємо, це скрипт npm run build. І після того ми можемо вивести якесь там додаткове повідомлення, що ми зібрали цей білд. І нам залишається тільки зробити сейв в артефакти каталогу build. Це каталог, він створюється після запуску команди npm run build. І там вже зберігаються ті файли, які ми хочемо відправити на S3 bucket. І наступний етап у нас це запуск deploy stage. У нашому випадку буде job deploy to S3. І ми тут переписуємо before script, тому що ми вже тут не працюємо з нодою, ми працюємо вже тут з імеджем AWS CLI Latest, який буде запускатися як контейнер в нашому ранері, який буде запускати цю джобу. І так, як ми використовуємо тут OEDC, ми повинні динамічно отримати AWS Secret і Access ключі. І у нашому випадку у нас буде роль ARN, яку ми повинні отримати. Також ми передаємо сюди оцей от ID токен, який буде кожного разу новий. Цей токен ми передаємо, і на виході ми отримуємо AWS Access, Key ID, AWS Secret, Access Key ID і Session Token, який видається нам, тому що ми використовуємо тут AWS STS Assume Role with Web Identity. От. Переписали тут, що у нас буде свій імідж, не нода AWS CLI. Вказали, що у нас буде EID токен. І в рамках самого скрипта ми отримуємо оцю директорію build як артефакт, тому що вона передається від попереднього стейджа. Робимо deployment. І після цього нам залишається зробити тільки інвалідацію CloudFront, використовуючи змінну Distribution ID, яку ми повинні вже мати на етапі, коли наш пайплайн буде працювати. Так само, як і з нашим фронтенд бакетом. От. І, як ми бачимо, environment у нас буде тут отримуватися динамічний, і також ми хочемо оновляти тут CloudFront URL. І у нас можуть бути дві однакові змінни і в різних енвайроментах. Тому нам залишається тільки зробити новий коміт. Git branch у нас feature-тест. В даному випадку ми перевіримо, запустяться наші тести чи ні. І робимо git commit -m, refactor pipeline, git push. І після того ми вже будемо йти на GitLab і дивитись, чи запустився наш пайплайн і як саме він відпрацював. Як ми бачимо, останній наш коміт був це refactor pipeline, і ми можемо побачити, що наш пайплайн успішно запустився. Його загальна тривалість була 3 хвилини і 8 секунд. І тепер давайте цей пайплайн подивимось. Перше, що ми тут можемо побачити, це наш тест стейдж. Before script у нас запустився, ми вказали кеш, зробили команду npm-ci. Перед цим наш кеш був успішно, для того, щоб цей кеш використати, він повинен бути завантажений на контейнер, на якому запускається безпосередньо ця джоба. Ми потім бачимо, що кеш у нас сталий, потім вже запускається команда для симуляції нашого юніт-тесту, все успішно пройшло, і після того ми оновляємо кеш вже в самому GitLab, щоб наступна джоба вже використала свіжу версію кешу. Наступний етап – це build frontend.
Зверху все йде те ж саме, встановити залежності, завантажити кеш. І після того ми вже збираємо наш application за допомогою команди npm run build. І, як ми бачимо, все у нас пройшло успішно, бо у нас виконалася ще й наступна команда echo build completed. Бачимо, що ми оновили кеш для нашого бранчі feature test, і ми завантажили артефакти. Тобто у нас йде етап uploading artifacts. Ми всю директорію build ми якраз таки завантажимо як артефакт в якийсь там tar.gz архівчик. І цей артефакт далі у нас передається на наступний етап. Це deploy безпосередньо в S3 bucket. Тут у нас в рамках before скрипта ми робимо отримання токену, без яких у нас не відпрацює команда AWS3 Sync цієї директорії build в наш S3 bucket. Це у нас успішно, ми отримали токени, наша команда AWS S3 Sync Build відпрацювала, ми завантажили все з директорії build в корінь нашого S3 bucket. І також ми запустили інвалідацію CloudFront Distribution. Отримали Invalidation ID, для цього я розробив простий скрипт, який у нас знаходиться в директорії AWS, Scripts Invalidation SH. Ми передаємо як аргумент Distribution ID, і протягом 5 провірок з тайм-аутом по 30 секунд ми якраз таки створюємо Invalidation і в циклі потім перевіряємо, чи закінчився цей Invalidation процес успішно чи ні. І після того або у нас Invalidation успішно закінчується, і ми виходимо з цього скрипта, або ми доходимо до 5 повторень, джоба у нас не закінчилась, і тоді ми вже викидаємо, що Invalidation ще in progress, і зайняло більше часу, ніж ми очікували. І тепер давайте подивимось, скільки часу буде йти наш пайплайн, якщо ми зараз відключимо кеш, і перевіримо, наскільки, в принципі, пришвидшився наш пайплайн порівняно з часом build і deployment з виключеним кешем. Я зробив новий коміт, в якому я закоментував якраз таки дефолтне налаштування секції кеш. Тобто зараз її в мене нема, вона не включена. І що я можу побачити? Ось мій пайплайн, який був запущений на останній коміт remove cache. Тут я можу побачити, що його загальний час роботи склав 3 хвилини 24 секунди. З кешуванням в мене було 3 хвилини 8 секунд. Тобто вже я бачу різницю в 16 секунд. А в мене дуже маленька кількість залежностей, і чим більше буде проєкт, тим більше буде займати часу встановлення всіх пакетів з нуля. Тому кешування для нас дуже важлива річ. Особливо, якщо у нас використовуються шарет-раннери, а в них, як ми знаємо, є лімітований час роботи для всієї організації. І тут ми якраз таки можемо побачити, що наша секція тест, в кеш ми не попали, тому ми бачимо, що 1 хвилину 4 секунди зайняла стейджа, а було 52 секунди. Далі build frontend у нас буде така сама ситуація, 1 хвилина 22 секунди, тут у нас 1 хвилина 15 секунд. Тобто 7 секунд якраз таки в нас на кожний з джоб ми вкрали. Шляхом, коли у нас був підключений кеш. Так, тут 56 секунд. В принципі, тут у нас кеша вже і не було, тому може бути там якась різниця в 4 секунди. Як ми бачимо, тут вона не дуже сильна. Але тут, в принципі, і спочатку кеш не був підключений. Тому, як ми бачимо, кешування, воно дійсно працює. І чим більше у вас кількість залежностей, тим більше часу ви зекономите, використовуючи GitLab-івський кеш. І ще одну річ, яку хочу перевірити. Якщо ви дивились наше перше відео, то ви пам'ятаєте, що ми налаштовували таку річ, як Code-Owners, яка повинна виставляти нам дефолт рев'ювера і мінімальну кількість апрувелів, який повинен отримати наш merge request для того, щоб його успішно замержили. Для цього я створюю новий merge request із feature test гілки в develop. Кажу, що буде assign, хто виконував, це я. У нас був approval, що ми мінімум 1 людину повинні мати як апрувала.
Тут ми можемо ще додати, що ми видаляємо цю бранчу. Тут ще можна було поставити, що ми хочемо зробити сквош комітів тощо. І як ми бачимо, наш pull request, він заблокований. Ми не можемо його самостійно змержити, поки ми не отримуємо approval або з когось з кодовнерів, або з юзерів нашого проєкту, які мають або знаходяться в кодовнерах, або вони мають рівень доступу developer або вище. Тобто developer або owner. Як ми можемо побачити, наша ціль досягнута. У нас є автоматизація для Continuous Integration, яка складається з двох стейджів: це тестування і build, або збірка нашого аплікейшену. Ми, якщо використовуємо Shared Runner, вони не безкоштовні. І враховуючи цей момент, наші Continuous Integration і Continuous Delivery пайплайни повинні працювати швидко. Для цього ми використали таку річ, як кеш, який ми завантажимо на раннер, потім з раннера ми його оновлюємо і зберігаємо на GitLab як Distributed Cache. Також, щоб все це діло працювало, ми повинні зробити налаштування в сам npm config, щоб вказати, що наш кеш знаходиться по такому-то розташуванню, і ми робимо інсталяцію депенденсів, не використовуючи команду npm install, а використовуючи команду npm ci або clean install, яка буде встановлювати тільки ті залежності, які у нас описані в файлі package.log.json. Як ми побачили, наші налаштування, які ми робили ще на першому нашому відео, а саме зробити автоматичні правила для того, щоб робити approval merge requestів, для того, щоб не було ситуації, коли merge request був створений і змержений тією самою персоною. В такому випадку у нас є файл codeowners, і у нас були ще додаткові правила для апрувалу наших merge requestів. Тому, як ви можете побачити на власні очі, це дуже прості речі, але вони мають дуже великий ефект на те, як буде працювати наша CI/CD-система взагалом. І на наступному відео, яке буде останнє в цій серії, ми з вами розберемо такий інструмент, як SonarQube, і створимо ще один етап в нашій CI/CD-системі, а саме аналіз нашого коду на відповідність стандартам програмування, на наявності якихось відомих vulnerabilities в нашому коді, або в пакетах, або в депенденціях, які ми використовуємо, і наш CI/CD буде мати закінчену форму. Якщо вам сподобалось це відео, то я прошу вас поставити великий лайк, зробити підписку на цей канал і розповісти комусь, що існує такий канал, де є україномовний контент, пов'язаний з DevOps і сучасним IT. Тому дуже дякую, що подивились, і до зустрічі у нових відео.